Що це таке? Запустити чимось вас чи що? Кричіть Лопачуку мікрофон. А то бідний буде сидіти. На що то йому треба? Андрій Іванович, сидіти будете ви, я вас розстрою. Я сидіти не буду. От з такими ведень, ось такими ведень. О, будете говорити, знаєте, наступний раз, коли вам будуть звинувачення там чи як там оголошувати, тоді будете так окати зі сльозами на очах. А на сесії себе поводьте нормально, не хвилюйтесь. Не бійте. Я говорю, ви ж не слухаєте. Ви не бійтеся депутатам слово давати. Не хвилюйтеся, все буде нормально. 12 мільйонів гривень для особливо обдарованих. Поки не будуть розписані, я відповідаю за свою фракцію. За жодні поповнення статутних капіталів ми голосувати не будемо. Тому що після цього будуть з'являтися чергові кримінальні справи по розкраданню коштів. Те, що відбувалося з вивезенням львівського сміття, з аферами на проєктування стадіонів, 5 мільйонів гривень відкатів на реконструкцію сміттєзвалища і так далі. Досить! Не маніпулюйте в чергове лікарнями, пандемією і так далі, і не заганяйте кошти в статутні капітали. Ви не спроможні деталізувати тих 12 мільйонів гривень? Зробіть перерву, деталізуйте. Не хвилюйтесь, Андрій Іванович. Досить красти. Все буде гаразд. На рахунок сидіти з того, що ви почали. Все буде гаразд.